спальню. Ха, вона побачила, що ти не годишся ходити в женську спальню. Це тобі не годиться замикатися чоловіка в спальні. А що тобі в тій спальні робить? Тьху, у тебе все м'яке. У тебе все тиліпається. Ти м'якесенький, ти ліпесенький, гузує вона. Наближає своє лице в притул до його і дражниться дедалі голосніше. М'якесенький, ти ліпесенький. Перестань, перестань, кричить батько. Геть, геть, іди геть, вертайся в Україну. М'якесенький, ти ліпесенький. Він її відштовхує, вона штовхає його, вона більше за нього. Він шпортається, вдаряється рукою об край комода. Одразу з'являється синець. Дивись, що ти зробила. Тепер побіжиш плакатися доці. Рятуй, рятуй, Надя, Вєрочка. Жінка мене б'є. Ха-ха. Чоловік должен бити жінку. Мабуть, він би її набив, якби міг, але він не може. Уперше він усвідомлює, який безпомічний. Серце йому наповнює розпач. На другий день, поки вона на роботі, він дзвонить мені і розказує, що сталося. Його слова спотикаються, шкандибають, наче від самого говоріння їх, у голос йому боляче. Я висловлюю стурбованість, проте відчуваю зловтіху. А що я казала про цих іммігрантів? Надю, бачиш, це називається еректильна дисфункція. З чоловіками таке іноді буває. Папа, це не має значення, вона не має права з тебе дражнитися. От дурний думає, а що ж він хотів? Не каже Вєрі. Папа, Вєра нам може допомогти. Я думала, що ця історія розвинеться в грубий фарс, а тепер бачу, що вона розвивається в дешеву трагедію. Раніше він нічого мені не казав, бо вона слухає, коли він говорить по телефону. А ще він не хоче, щоб Вєра знала. Я опираюся спокусі сказати, я ж тобі дурню казала. Але дзвоню Вєрі, і вона це каже за мене. Надежда, це ти винна, додає вона. Ти не дала йому піти в притулок для старих. Нічого цього не було б, якби він пішов у притулок. Ніхто не міг передбачити. Надя, я передбачала, її голос звенить тріумфом старшої сестри. Добре, що ти така розумна. А як нам його витягти з цієї халепи? Кривлю глузливу гримасу, якої вона по телефону не бачить. Є дві можливості, каже Вєра. Розвод або депортація. Перше, дорогою непевно, друге теж непевно, зате папі хоч не доведеться за неї платити. А не можна влаштувати і те. Надя, як ти змінилася? Де ділися твої феміністські ідеї? Вєра, не будь така злісна, нам треба бути союзниками, а ти ніяк не можеш себе заставити говорити зі мною ввічливо. Тепер я розумію, чого папа ніколи тобі нічого не розказує, бо він ще один ідіот. Усі не тільки ми з мамою були практичні. Бачите, як вона зазіхає на мамину спадщину? А це ж не якийсь там буфет, напханий бляшанками та слоїками, і не золотий медальйон, навіть не гроші в банку, яких їй так хочеться. Ні, ми гриземося за успадкування характеру, природи. У нас сім'я ніколи не була практична. Яке те слово, що ви, соціальні працівники, кажете? Дисфункціональна сім'я? Може нам подати на грант від міської ради? Велике спасибо пані Марині, Олексі Негребетському, по-моєму, це здорово. А вам трошки сируватий переклад, бо це дуже робилось на коліні, навіть не вечірно. А ми попередили, що це імпровізація перекладача Негребетського. Як вам? Як вам ця музика? Дуже традиція. Я бачу, що це справді український гумор, правда? Чудово. Дякую вам. Справді чудово.